У Галицькому відділенні управління Пенсійного фонду України створено сектор з обслуговування громадян. Відтепер, щоб оформити документи на призначення пенсії та вирішити питання, пов'язані з її виплатою, достатньо звернутися лише до працівників новоствореного сектора, який працює за принципом єдиного вікна. Подробиці знає Любов Галько. Сектор з обслуговування громадян працює за принципом єдиного вікна. У одному кабінеті можна одержати всю необхідну інформацію з оформлення призначення пенсії. Тут вас нададуть вам і консультативну допомогу, і ви можете здати тут документи для призначення, для виплати пенсії. Сектор працює щоденно, без територіального розмежування. Приймають тут документи як для виплати пенсії, на поховання допомоги, недоодержаної пенсії. Різного характеру довідки видаються в цьому кабінеті, які пов'язані з призначенням і з виплатою пенсії. Працює троє спеціалістів, кваліфікованих спеціалістів, які можуть надати і консультації по зарахуванню страхового стажу, по тих необхідних документах, які потрібно для призначення і виплати пенсії. До прикладу, право на пенсію державного службовця у жінок виникає лише після досягнення 60 років. При цьому з 20-літнім стажем державної служби виходити на пенсію можна з будь-якого місця роботи і посади. Дочасний вихід на пенсію може бути фінансово невигідним, і з заробленої пенсії враховують за кожен недопрацьований місяць. Хочу йти в 55 з державної служби, а то не виходить. Ну, ви можете йти не як держслужбовець, можете на йти звичайно. На просту пенсію можна йти. Будете все-таки йти на звичайну пенсію, чи ще будете думати? Хочу йти на звичайну пенсію. Не боїтеся те, що втратите все-таки? Ну, то втрачу. А що вас змушує все-таки йти швидше на пенсію? Не знаю, обстановка, що я хочу йти на пенсію.